Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Тернопіль – серед 7 міст України, де сьогодні протестували проти нового мовного законопроєкту. Відеобронхоскоп, який допомагає обстежувати хворих на COVID-19, купили для тернопільської лікарні швидкої допомоги. На 5 хвилин перекрили дорогу у Кременці власники та працівники місцевих кафе і нічного клубу. Чого вимагали? Тернополяни протестували проти нового мовного законопроєкту. В акції «Захисти мову» під облдержадміністрацією взяли участь 15 осіб, розповів співорганізатор акції Олег Вітвіцький. За його словами, законопроєкт номер 2362, який ініціював у Верховній Раді депутат від фракції «Слуга народу» Максим Бужанський, передбачає можливість навчання в українських школах російською мовою. Чому люди проти цього, дивіться. Виступаємо рішуче проти русифікації України і проти подібних законопроєктів українофобів і проросійських депутатів, таких як Бужанський. Тернополянин Володимир Гешта розповів, що дізнався про цю акцію в інтернеті. Каже, приєднався, бо колись в дитинстві навчався в Харкові, де багато людей говорять російською. Завжди мене називали бандерівцем. Я завжди цього не соромився і говорив так. Я бандерівець, бо я звідти приїхав, а в нас завжди розмовляють на українській мові. І я її тому і відстоюю. Тернополянин Микола Федорій каже, перед тим, як прийти на акцію, ознайомився з законопроєктом номер 2362. По суті, вводиться друга державна мова, якою можуть вчитися національні меншини. Якщо їх багато, значить, повинно бути багато державних мов. Проведення акції «Захисти мову» в Тернополі ініціювали представники Української Галицької партії, повідомив співорганізатор Олег Вітвіцький. Каже, так підтримали акцію «Руки геть від мови», яка відбулася сьогодні в Києві. То ми сьогодні вийшли тут як українці, які хочуть продемонструвати всьому українському загалу, всьому світу, що українці здатні оборонити свою мову. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик каже, Максим Бужанський ініціював цей законопроєкт ще 31 жовтня 2019 року. Дана акція, я вважаю, з однієї сторони є мобілізацією виборців для різних політичних партій, з однієї сторони для тих, які виступають за все українське, так, а з іншої сторони, на мою думку, можливо, даний депутат, він хотів, скажімо так, заручитися підтримкою перед місцевими виборами тих мешканців, можливо, тих окремих регіонів України, які, скажімо так, не поділяють думки щодо переходу з 1 вересня, в тому числі з російськомовних шкіл, на українську мову навчання повністю. А так відбувалася акція «Руки геть від мови» в Києві. Житель Заліщиків Любомир Кондуб розповів, що з Тернопільщини на цю акцію під Верховну Раду приїхали близько 60 осіб. Ми прийшли сьогодні сюди виявити незадоволення з позиції «Слуг народів» і показати свою громадянську позицію. Українська мова була, є і буде завжди українською. Вона залишиться мовою нації. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь прокоментував законопроєкт Максима Бужанського так. Цим законопроєктом пропонується внести зміни до кількох законів, в тому числі про освіту і про забезпечення функціонування української мови як державної. На думку комітету, так само, як і на думку Міністерства освіти і науки, такий законопроєкт, він є неприпустимим. Я схиляюся до такої ж самої думки, тому що вважаю, не можна зупиняти освітні реформи, які визнано за останні роки одним з найкращих. Депутат від фракції «Слуга народу» Максим Бужанський розповів, що згідно з чинним законодавством, російськомовні школи переходять на викладання українською з вересня цього року, а нацменшини – з 2023-го. Мова йдеться про те, що не може бути двох підходів. Підходи до одних та підходи до інших. Не може бути двох дат перехідів на навчання державною мовою. Тому я пропоную здійснити цей перехід на навчання державною мовою одночасно з вересня 2023 року.
Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Порушень громадського порядку та карантинних вимог під час акції в Тернополі не було, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Матенська. Акції проти прийняття нового мовного законопроєкту сьогодні відбулися також у Львові, Івано-Франківську, Хмельницькому, Харкові, Луцьку та Одесі. Відеобронхоскоп, який допомагає обстежувати хворих на COVID-19, купили для Тернопільської лікарні швидкої допомоги. За словами головного лікаря Ярослава Чайківського, цим апаратом діагностуватимуть захворювання бронхів. Каже, він єдиний в Тернополі, його вартість 2 мільйони 134 тисячі гривень. З них 1 мільйон 800 тисяч грошей з міського бюджету, решту дали благодійники. Обладнання розкладають у холі лікарні швидкої допомоги. Апарат складається зі штатива, відсмоктувача, бронхоскопа, центрального процесора та монітора. Лікар-ендоскопіст Сергій Стадник тестує відеобронхоскоп. З діагностичною метою можна оглянути слизову бронхів і трахеї, можна оглянути голосову щілину і голосові зв'язки. Подивитися характер цієї слизової, запальні, наприклад, процеси, пухлини. Лікувальна мета – це видалення інородних тіл, також біопсія з ціллю гістології для подальшого відправлення матеріалу на цитологічне або гістологічне дослідження. В день за допомогою відеобронхоскопу зможуть обстежити до 10 осіб. Використовувати апарат будуть відзавтра, каже головний лікар цієї лікарні Ярослав Чайківський. Ми придбали відеобронхоскоп з метою надання допомоги пацієнтам із захворюваннями коронавірусної інфекції. Він буде ефективний і корисний тим, що зменшує ризик інфікування медичного персоналу. Відеобронхоскопічна стійка дозволяє вже дистанційно, дивлячись на монітор, проводити цю маніпуляцію. Марія Котенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами головного лікаря Ярослава Чайківського, в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги на сьогодні 40 хворих на COVID-19, з них 8 пацієнтів підключені до апарату штучної вентиляції легень. У 20 жителів Бережан підтвердили COVID-19 за добу. Усі ці випадки пов'язані зі спалахом коронавірусу на місцевому цегельному заводі. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, загалом у Бережанах через цей спалах захворіла 41 людина. З них 32 працівники підприємства, 9 чоловік – це контактні члени сім'ї. Проводяться тести всім, кому це станом на сьогодні необхідно. Обстежені лабораторно всі працівники в кількості 135 згаданого вами підприємства. Окрім того, обстежувалися члени сімей, а також вже контактні, які є контактними другого порядку по тих випадках, які зареєстровані в сім'ях. На сьогодні в інфекційному відділенні Бережанської районної лікарні перебуває один працівник заводу, в якого підтвердили коронавірус. Його стан середньоважкий, повідомив директор медзакладу Василь Вридник. За його словами, решта хворих вдома під наглядом сімейних лікарів. Нагадаю, 13 липня Бережанський цегельний завод частково призупинив роботу, бо тоді у 10 працівників підтвердили коронавірус. Загалом на сьогодні у Бережанському районі 50 хворих на COVID-19. Усього з початку пандемії там зафіксували 57. 7 випадків, 6 людей вже одужали та одна людина померла через ускладнення, каже епідеміолог Володимир Паничев. На Тернопільщині за добу коронавірус підтвердили у 44 осіб. Окрім Бережанського району, захворіли 14 людей в Тернополі, троє у Чортківському районі, 2 випадки підтвердили у Тернопільському районі та по одному у Кременецькому, Бучацькому, Козівському та Заліщицькому районах, каже Володимир Паничев. За його словами, одужали за добу 22 людини, летальних випадків не реєстрували. Спочатку спостереження в області COVID-19 лабораторно підтвердили у 2336 осіб. З них 1469 вже одужали, померли через ускладнення 34 людини, каже Володимир Паничев.
Відтермінування від служби в армії до 1 жовтня можуть отримати призовники, які хочуть здобути чи продовжити освіту у вищих навчальних закладах. Про це сьогодні під час прес-конференції в облдержадміністрації розповів виконувач обов'язків військового комісара області Олександр Скумбрій. За його словами, заяви на відтермінування в області написали 3 людини. Треба з'явитись в військовий комісаріат, написати власноруч заяву і надати довідку з того навчального закладу, де є він кандидатом для вступу. Або, можливо, вже є він здав екзамен, значить перенести або відомість здачі екзамену, або довідку. Ну, і звертаю увагу, щоб вона була затверджена не деканатом, а ректором цього навчального закладу з мокрою круглою печаткою цього закладу. Нагадаю, призов на строкову військову службу щороку триває з квітня до травня. Цьогоріч через пандемію коронавірусу його перенесли на червень і триватиме він до 30 липня. Через це у категорію призовників потрапили бакалаври та випускники коледжів. Відтак, Міністерство освіти, Офіс президента та Генеральний штаб прийняли рішення про відтермінування для таких осіб. Олександр Скумбрій каже, з Тернопільщини до кінця липня планують призвати на службу 500 осіб віком від 20 до 27 років. Цьогоріч їм також робитимуть тести на коронавірус, розповіла представниця обласного управління охорони здоров'я Лідія Чайковська. Враховуючи, що призов проходить в умовах карантинних заходів, кожний призовник, окрім обов'язкового спектру аналізів і обстежень, повинен пройти тест на імуноглобулін М, який або підтвердить, або спростує, що призовник хворіє чи не хворіє на коронавірусну інфекцію. З цією метою із резервного фонду обласної державної адміністрації було виділено 45 тисяч гривень на придбання тестів для визначення імуноглобуліну М. Лідія Чайковська каже, вже обстежили 327 призовників, у 4 із них підтвердили COVID-19. За її словами, кожен призовник, який прибуває на військову службу у частину, 14 днів перебуватиме на самоізоляції. Власники та працівники 3 кафе та нічного клубу «Кременця» вимагали дозволити їм працювати до 1-ї ночі. Під час карантину після 23-ї години вони зачиняються. Через це заклади зазнають збитків, власники не мають грошей, щоб платити зарплату працівникам, розповів голова спілки підприємців і промисловців Кременеччини В'ячеслав Онишкевич. За його словами, участь в акції взяли близько 30 людей. Вони перекрили дорогу в місті на 5 хвилин. Учасники протесту зібралися о 10-й годині на вулиці Шевченка біля краєзнавчого музею. Це нічний клуб, ми працюємо до 23-ї години. Самі розумієте, якщо це нічний клуб, значить він хоча б повинен працювати по графіку своєму затвердженому. До 23-ї години, звісно, ніхто ходити не буде, як в ресторан, так і в нічний клуб. Ми відчиняємося і зачиняємося. Ми зараз самі себе прокормимо, звичайно, але ми відповідальні за своїх працівників. І звісно, що ми їх вже утримувати не маємо ніякої спроможності. Нещодавно ми були в мерії, в Кременецького міського голови, який засвідчив нас про те, що не до 23-ї, а буде зібрано оперативний штаб і дозволять працювати ресторанам до 1-ї години ночі. Ми ж розуміємо, що якщо проводяться якісь заходи по типу весіль, не може воно відбуватися в такий короткотривалий термін. І, відповідно, замовники надзвичайно багато відмовляються від проведення таких заходів. Мерія пообіцяла, однак на наступний день зібрала оперативний штаб, на якому офіційно відмовила. В'ячеслав Онишкевич каже, люди перекрили дорогу лише на 5 хвилин через те, що у Кременці ремонтують дорогу, і це і так спричиняє затори. Він також розповів, що учасники акції планують робити далі. Було прийнято рішення підготувати відповідні клопотання, відповідні інстанції, зокрема, це до Кабінету міністрів, щоб нас почули, ще раз повторно до міської влади, а також до обласної. Перший заступник міського голови Кременця Микола Матвіюк розповів, чому рішення міськради продовжити час розважальних закладів і закладів громадського харчування скасували, та як можуть допомогти власникам і працівникам цих закладів. Враховуючи те, що позиція обласної комісії ТЕБ та ЕНС носила рекомендаційний характер,
погодилися на те, щоб робота здійснювалася цими закладами згідно їхнього режиму роботи. Зразу, буквально за декілька годин після цього, нам надійшов протокол обласного штабу ТЕБ та НС, в якому було чітко вказано, що керуватися рішеннями Кабінету міністрів. Один із пунктів додається, тобто те, що заборонено. Робота після 23 та до 7 години розважальних закладів, нічних клубів, а також суб'єктів господарської діяльності з надання послуг громадського харчування. Чим ми можемо допомогти? Ми можемо від себе, від сесії міської ради, звернутися до обласної комісії, звернутися в Кабінет міністрів щодо послаблення карантинних заходів. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, чому під час карантину діє обмеження роботи кафе, ресторанів та нічних клубів до 23-ї години. В нічний час в закладах, які працюють в цей період, навряд чи хтось гарантує дотримання вимог, а саме дотримання соціальної дистанції. Ми знаємо, що таке робота закладів дозвілля, правда? Це танці, це тісне спілкування. Я нагадаю, що таке тісний контакт при ковіді. Це спілкування без засобів захисту протягом 15 хвилин на відстані менше півтора метра. Все, це тісний контакт і це умови найбільш сприятливі для передачі ковіду. За словами начальника Кременецького відділу поліції Анатолія Ігнатюка, під час акції порушень не було. Я їм порекомендував, щоб не порушили громадський спокій, не порушували правила дорожнього руху при переході. Ірина Трилюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, 14 липня Кабмін вніс зміни до карантинних вимог і заборонив роботу закладів громадського харчування та нічних клубів після 23 та до 7 години ранку. Таке ж рішення прийняли вчора на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, розповів перший заступник голови облдержадміністрації Ігор Дем'янчук. Хода випускників у Тернополі відбудеться 31 липня. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міського оперативного штабу боротьби з коронавірусом. За словами міського голови Сергія Надала, під час ходи випускники мають дотримуватися карантинних вимог. Обов'язково до дотримання маскового режиму, обов'язково до дотримання тої соціальної дистанції, яка рекомендована сьогодні постановою головного санітарного лікаря Кабінету міністрів України. Це буде відбуватися при умові, що у нас протягом наступного тижня не буде йти ріст кількості захворювань. Тому що станом на сьогоднішній день в Тернополі позитивна динаміка. У нас кількість хворих, кількість людей, які лікуються в лікарні, також кількість тестованих вище, ніж середній показник по Україні. Все це дає нам можливість з оптимізму дивитися і в завтрашній день, і на проведення даного заходу. Тому плануємо провести піжу ходу з подальшим розсадженням всіх учасників урочистого заходу на стадіоні. На стадіоні є понад 14 тисяч місць, тобто ми маємо можливість розсадити всіх із дотриманням карантинних вимог і дистанцій і провести там урочисте вручення медалей, а також нагород переможцям різноманітних конкурсів. Сергій Надал каже, якщо уряд введе додаткові обмеження або в Тернополі зросте кількість хворих на COVID-19, тоді випускники проведуть у кожній школі окремо, а ходу відмінять. Медалістів і переможців конкурсів нагородять окремо на співочому полі, що у парку національного відродження. Кінцевий формат параду буде відомий наступного тижня. Епідеміолог Володимир Паничев каже, наразі спрогнозувати, якою буде COVID-ситуація до кінця липня, неможливо. Він розповів, за яких умов можна організувати ходу випускників. Певні заходи масові за певної кількості учасників на повітрі, вони можуть відбуватися. Але є дуже серйозна вимога – це дотримання дистанції півтора метри, дотримання вимог щодо площі – це 5 квадратних метрів на одного учасника, це використання засобів захисту – це респіратори, рукавички. Давайте задамось питанням, чи готові ми забезпечити все це? І чи є там серйозні ризики? На думку мою, як епідеміолога, так. Це буде супроводжуватися певними ризиками. Погодьтеся, що не всі члени нашої громади готові все-таки до дотримання таких вимог.
Цьогоріч у Тернополі 1409 випускників тернопільських шкіл. Про це повідомила начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. За її словами, щорічна хода випускників відбувається у червні. Минулого року вона відбулася 27 червня. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Маршрут ходи від надставної церкви до міського стадіону. І це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.